Є один автомобіль на автобазі, який, скажімо так, занадто розкішний, і я запитав про доцільність його продажу, щоб купити більш економний. Ну, автомобіль – це Мерседес, здається, 600-й, який, відповідно, і дуже дорогий в обслуговуванні. І, та ніхто на ньому, він такий дорогий, він стільки є, що на ньому ніхто не їздить. Ні, ну періодично їздили, ну я, наприклад... Я не знаю, я на ньому ні разу не їздив, тому я просто знаю, що він є, бо я бачив, коли хтось на ньому їздив. Зрозуміло, що таке рішення ми теж будемо приймати, вже є проєкт рішення, ну, було дано доручення по департаментам дати пропозиції, вже проєкт рішення є про економію. Ми ще не можемо сказати, наскільки буде що скорочено, але відповідні рухи треба буде робити, і що перехід на більш економні в обслуговуванні автомобілі, і щодо скорочення теж будемо приймати рішення, тому що в тій ситуації, яка є в державі, якщо вже іти на економію, то економити мають всі. Зрозуміло, що я часто користуюся своїм. Перед входом моя машина Honda Civic, можете на неї подивитися, це власний автомобіль, який я періодично використовую, інколи службовий, інколи свій, так що можна його зняти і що комусь. Ні, я просто запитав і отримав від фахівців інформацію, що це було би доцільно зробити, тобто щоб його продати і купити щось економніше. Ні, ну це той автомобіль, який явно зарозкішний для міської ради в цьому випадку. Що стосовно інших, там треба просто провести відповідну роботу. Я не готовий. Службове авто у вас зараз? Ну, службове зараз Toyota, яка використовує. Да. Його не можна продавати, справа в тому, що ні, ну крім відряджень, справа в тому, що це авто було придбано не за бюджетні кошти, це було подаровано до дня міста, і відповідно, ну як подарунок, який місто отримало, не заплативши кошти, кудись його дівати. А те, що було придбано за бюджетні, зрозуміло, що там треба проводити оптимізацію.